Китаю. З кожним днем осінь все з більшою силою заявляє про свої права і вносить корективи у промхливу львівську погоду. І саме тому ми з вами будемо все частіше зустрічатися у нашій студії. Впродовж цього випуску з вами буду я, Наталія Скачкова. І розпочне нашу передачу її незмінна рубрика «Дозор». Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, відвідав заступник секретаря Національної ради безпеки та оборони України Нестор Шуфрич. Гостя цікавили умови підготовки майбутніх офіцерів, які створено у видовому військово-навчальному закладі. Під час зустрічі з колективом академії Нестор Шуфрич розповів про подальші шляхи реформування та розвитку Збройних сил України та військової освіти. Окрім цього, він відповів на питання військовослужбовців, які стосувалися конкретних нагальних кроків щодо удосконалення оборонної сфери України. За словами заступника секретаря Національної ради безпеки та оборони України, головним завданням є створення у державі сучасних мобільних збройних сил, яке здійснюватиметься за рахунок збільшення активних та скорочення обслуговуючих військових частин. Під час зустрічі було також обговорено і соціальні питання, які постійно знаходяться у центрі уваги оборонного відомства та Ради національної безпеки та оборони України. Нестор Іванович повідомив присутнім, що до 2017 року заплановано збільшити заробітну плату усім військовикам як мінімум у 3 рази. Також, за словами гостя, з наступного року кошти, які виділяються урядом для будівництва житла для військовослужбовців, буде збільшено втричі. Водночас очільник навчального закладу генерал-лейтенант Павло Ткачук, який є начальником львівського гарнізону, повідомив, що у 2013 році в місті Лева темпи будівництва також буде збільшено. Аудиторія, що зібралася у залі, мала можливість отримати вичерпні відповіді і на інші питання, які турбували колектив академії. Цього ж дня в академічній залі навчального закладу Нестор Шуфрич провів брифінг для представників регіональних мас-медіа, під час якого відповів на численні запитання журналістів. Завдяки діяльності Західного регіонального центру соціальної адаптації військовослужбовці, які звільняються з армійських лав, мають можливість безкоштовно отримати новий цивільний фах. Спеціальності, за якими вчаться колишні військові, відповідають потребам ринку, праці регіону. Навчання проводиться коштом ОБСЄ. 20 вересня у Львові розпочався 3-місячний курс з підготовки менеджерів готельно-туристичного бізнесу. Військові вивчатимуть економічні та юридичні дисципліни, пройдуть практику у готелях міста. Випускники центру традиційно користуються попитом у роботодавців та часто розпочинають власну справу. Ми перші в Україні почали готувати керівники Служби безпеки підприємства. І це востребовано, бо такі, розумієте, такі спеціальності потрібні. А якщо людина має освіту, а це дуже вже рідко буває, що люди мають спеціальну освіту, то звичайно, що вони мають якусь перевагу. Скажімо, наш випускник у Луцьку закінчував, їздив, вчився у нас у Львові, в Луцьку пішов влаштовуватися. Його прийняли на охоронця, коли він прийшов принести документи, через 3 тижні його вже зробили начальником того об'єкту, охорони того об'єкту. Тобто це потрібно людям. Курси для військових відставників проходитимуть не тільки у Львові, але й у інших містах Західної України. Особливо потрібні вони у містах, де відбувається планове реформування військових частин або організацій. Плануємо ще групи, звичайно, на наступний рік в Рівному, в Яворові і Самборі, можливо, в Володимирі-Волинському, бо там всюди йдуть скорочення, всюди потрібне навчання. Ще хотілося б провести курси десь в Мукачево, тому що Винограда там взагалі частина розформовується, це ближче до них могли б їздити навчатися. Сучасний офіцер повинен не лише володіти теоретичними знаннями, а й вміти бездоганно застосовувати їх на практиці. І саме зараз у рубриці «Під прицілом» ви побачите, як курсанти Академії сухопутних військ вчаться поєднувати теорію з практикою. Початком осені для курсантів Академії сухопутних військ, що у Львові, розпочалася гаряча пора. Поки частина з них займається у пункті постійної дислокації,
Решта майбутніх офіцерів опановує науку перемагати на полігоні. На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки впродовж 2 тижнів тривав польовий вихід. До проведення польових занять було залучено близько 230 курсантів факультетів бойового застосування військ, аеромобільних військ та розвідки, ракетних військ і артилерії та факультету підготовки спеціалістів і забезпечення військ. Всі заняття супроводжуються тренуваннями із захисту від зброї масового ураження, виконанням нормативів бойової підготовки, вирішенням ситуативних завдань молодшими командирами в ході управління підрозділом. Графік занять був дуже напруженим, і нашій знімальній групі вдалося побувати лише на декількох з них. Надзвичайно цікавим та ефективним виявилося заняття за темою «Засоби постановки аерозольних завіс», під час якого вихованці факультету бойового застосування військ вивчали димові гранати і шахти. Окрім цього, під керівництвом підполковника Олексія Костильова вони відпрацювали постановку площинної аерозольної завіси з метою прикриття військових об'єктів від повітряного нападу противника. На цьому занятті я вже не вперше. Для мене це дуже інтересно та цікаво. Цю тему ми вивчаємо для того, щоб знати, як прикривати якісь об'єкти, або осліплювати ворога, або для захисту від високоточної зброї. Такі заняття проводяться тільки на полігоні, тому що, на жаль, в пункті постійної дислокації його не проведеш. Ще однією цікавинкою цього заняття для нас стало знайомство із системою дистанційної постановки димової завіси 902В «Туча». Вона призначена для самоприкриття бойових машин від прицільного вогню противника. Пульт її керування забезпечує одиночну та залпову стрільбу з місця та у русі димовими гранатами калібру 81 мм. За допомогою цієї гранати на відстані 250-300 метрів ми можемо засліпити противника на рубежі до 100 метрів. Давайте подивимося її в дії. Для засліплення противника нам знадобиться система 902В «Туча». Для того, щоб здійснити пуск системи 902В, нам потрібно спочатку включити її тумблер, вибрати ячейку, з якої буде випущено гранату, і здійснити постріл за допомогою кнопки «Пуск». Отже, система готова, і зараз ви побачите її в дії. Це заняття для мене було дуже цікавим, і я вирішила себе спробувати в ролі курсанта. В цей же час, зовсім поруч, на інженерних полях академії, курсанти цього ж факультету опановували складну саперську науку. Під керівництвом досвідчених викладачів вони знайомилися з особливостями підготовки до підриву електричним та вогневим способом. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що у вас тут відбувається на цьому навчальному місці? На цьому навчальному місці ми проводимо заняття по підриванню різноманітних об'єктів за допомогою електричного способу підриву. Курсанти прокладають електровзривну сеть, під'єднують підривну станцію і проводять вибух зарядів, підривають. А можна мені спробувати з курсантами себе в цій ролі? Якщо у вас є бажання, то можете спробувати. Права стаття перед трубком, туша до підривної станції. Перше відділення займається обладнанням підривної станції. Ми принесли підривну машинку, сумка мініра підривника, протягнули магістральні провода від зарядів. А розкажи детальніше, як це відбувалося. Я взяв заряд, відкрив його. Прорізав отвір, під'єднав електропідривник до мережі і потім ставив електропідривник в отвір, який був зроблений. Це має вогонь.
Для майбутнього офіцера вміння влучно стріляти з усіх видів озброєння є однією із складових професійної майстерності. І у тому, що курсанти вміло володіють цими премудростями, ми переконалися на власні очі. Пістолет Макарова – це особиста зброя офіцера. І тому кожен курсант повинен навчитися вправно володіти цим видом зброї. І зараз я спробую себе в ролі майбутнього офіцера. До бою! Вогонь! Стріляла вперше з пістолета Макарова. Скажу, відчуття зовсім інше, ніж з автомата Калашнікова. Важче, значно важче попасти в ціль. Попала лише з 8 патронів, лише один раз в ціль. Ну, але треба практику мати. Звичайно, цікавими та напруженими були заняття у майбутніх офіцерів-артилеристів. Окрім тактику спеціальних дисциплін та бойової роботи, на першому тижні курсанти-артилеристи вперше виконали вправи стрільб із закритої вогневої позиції з гаубиці Д-30 та самохідної артилерійської установки 2С3 «Акація». Поки майбутні боги війни вправлялися у влучності стрільби, решта курсантів відточували свою майстерність на інших навчальних місцях. Так, на навчально-тренувальному комплексі «Виробляни» курсанти другого курсу спеціальності управління діями механізованих підрозділів знову ж таки вперше виконували вправи стрільб із озброєння бойової машини піхоти. А зовсім поруч, на іншій ділянці, їхні колеги-танкісти вражали мішені пострілами із танків вкладним стволом. Під час цього польового виходу курсанти другого курсу факультету аеромобільних військ та розвідки на танкодромі навчального закладу вперше сіли за штурвали БМП-1. На думку керівника занять, начальника кафедри водіння бойових машин та автомобілів полковника Миколи Чорного, час, проведений у пункті постійної дислокації на динамічних тренажерах, не промайнув даремно. Майбутні офіцери-десантники показали добре знання та впевнено виконали умови вправ водіння. Всі заняття проводяться на єдиному тактичному фоні згідно комплексної тактичної задачі з метою покращення маршової підготовки особового складу. Щоденно проводяться попутні тренування і особовий склад здійснюють марші і переходи до 20 кілометрів щоденно пішки. Під час проведення занять особовий склад табірного збору забезпечень озброєнням та військової техніки, паливомастильними матеріалами та боєприпасами. Бойова броньована гусенична машина, яка знаходиться на озброєнні механізованих підрозділів сухопутних військ, призначена для транспортування особового складу до місця виконання поставленого бойового завдання, підвищення його мобільності, озброєності і захищеності на полі бою в умовах застосування противником зброї та спільних дій з танками в бою. Вже навіть виходячи від цього визначення, можна переконатися, яка велика відповідальність лежить на тому, хто керує цією грізною технікою. Споглядаючи на танкодромі, як впевнено керують бойовими машинами курсанти-другокурсники, які вперше сіли за її штурвал, ми переконалися, що попередній рік, проведений за напруженим навчанням над конспектами та тренажерами, не промайнув для них даремно. Ми вперше сіли за штурвал бойової машини піхоти БМП-1. Вперше намагалися рушити з місця її, вперше намагалися приїхати з нею. Також ми в академії займалися на тренажерах, але на тренажерах займатися – це одне, а коли ти знаходишся всередині вже справжньої машини, коли ти через рюк залазиш в неї, коли сам береш цей штурвал, намагаєшся рушити з місця – це зовсім інші речі. Хочу зазначити поміч інструкторів, які допомагали нам у всьому, допомагали нам перемикати передачі, допомагали нам рухати її з місця, допомагали нам у всьому, що стосується водіння. У цей же час на базі Центру забезпечення навчального процесу академії курсанти 4-го і 5-го курсів факультету підготовки спеціалістів із забезпечення військ, які опановують фах офіцера-автомобіліста, розгортали на збірному пункті пошкоджених машин рухому авторемонтну майстерню ПАРМ-3М.
до складу якої входить 24 одиниці спеціальної автомобільної техніки. Впродовж тижня вихованці факультету вдосконалювали свої вміння та навички у дрібному та середньому ремонті автомобільної техніки. Польовий вихід курсантів академії завершився, і майбутні офіцери повернулися до стін «Альма-Матер». Але на зміну своїм товаришам до Міжнародного центру миротворчості та безпеки вирушили курсанти новоствореного факультету інженерних військ та військ хімічного, радіаційного та бактеріологічного захисту. Про те, як проходили їхні польові заняття, ми розповімо в одній із наших наступних програм. Збройні сили України беруть активну участь у міжнародному військовому співробітництві. Лише влітку цього року вони тричі стали учасниками масштабних багатонаціональних навчань, які проходили в різних куточках України. Що нового навчилися наші військовослужбовці? Дивіться далі. На два тижні Одеське узбережжя перетворилось на майданчик для розгортання сценарію навчань «Сібриз-2012». У морі, в повітрі та на суходолі військовослужбовці з різних країн світу тренувалися вдень і вночі, долаючи умовного противника. «Сібриз-2012» – десяті за ліком багатонаціональні морські навчання країн Чорноморського регіону, організовані Україною та Сполученими Штатами Америки. Головна мета – поглиблення співпраці та координації між країнами, нарощування бойової готовності українського флоту. Відпочивальники Чорноморського, напевно, ще довго пам'ятатимуть цей день. Чисте море, теплий пісок та лагідне сонце. Здавалося, таку ідилію неможливо порушити. Та раптом млосну тишу розтинає гуркіт двигунів. Неначе караван у пустелі, на березі з'являються бронетранспортери. Чорні берети долають на БТРах шлях морем до великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський». Судно доправляє бійців морської піхоти до пункту призначення. Після цього колона із 10 машин залишає трюм. Морські вовки атакують ділянку місцевості на узбережжі Чорного моря, захоплюють плацдарм і знищують піратів. У цей час ескадрилья Джейкоба Кларка завершила останні приготування. Вони готові контролювати повітряний простір над островом. За мною ви бачите Оріон Р-3. Це патрульний літак. Він призначений для підтримання безпеки на морі. Наше завдання – виявляти кораблі-порушники. Також ми маємо стежити за морською територією. Українські військові досі вважають, що жінка на кораблі – до біди. А от до ВМС США охоче беруть представниць слабкої статі. Емілі Кордл служить у військово-морських силах уже 4 роки. Вона пілотує один із патрульних літаків. Я почала літати ще зовсім юною. Мій дядько був пілотом, тож навчив мене керувати літаком. Я відразу полюбила цю професію і присвятила їй більшу частину свого життя. Есмінець Джейсон Данхем введено в експлуатацію 2 роки тому. Для нього це перше велике плавання. Відтак, екіпаж досвіду проведення антипіратських операцій ще не має. Але переконує, до рішучих дій під час морського компоненту «Сібриз» готовий. Ці моряки – з загону безпеки есмінця. Вони інспектують підозрілі кораблі. На інші судна військовослужбовці перебираються за допомогою спеціального спорядження. Ми перевіряємо вантаж корабля і слідкуємо за дотриманням усіх чинних законів. Трапляються випадки, коли екіпаж судна проти інспекції. У такому разі, за допомогою спеціальних інструментів, відчиняємо усі двері та кабінети. Гармати, кулемети і крилаті ракети «Томагавк» – це вагомий аргумент для ймовірних правопорушників не опиратися перевірці. FCY Jacobs працює на кораблі у команді управління вогнем та у загоні рятувальників. Для військового це перший дальній похід. Вдома на нього чекають дружина і 2 маленькі донечки. Дружина теж служить у військово-морських силах. Вона мене розуміє. Тож суперечок щодо відряджень не виникає. Я хочу мати вислугу 20 років на флоті, а вже потім, можливо, зміню професію. Чекають рідні українських моряків. Та поки що перед командою фрегата «Гетьман Сагайдачний» стоїть серйозне завдання. Разом із військовослужбовцями Джейсона Данхема, за умовами «Сібриз», вони дбають про безпеку на морі.
Відпрацьовано догляд судна поручника, передача вантажів на ходу, буксирування пошкодженого корабля, виконання артилерійських стрільб, знищення плаваючої цілі сумісно з кораблем США. Український флагман, хоч і на 16 років старший за американський есмінець, але теж має потужний арсенал. Наприклад, корабель оснащений артилерійськими установками, реактивними бомбометами, а також зенітним комплексом ОСА. Крім того, на фрегаті базується К-27. Гелікоптер під час навчань здійснив тренувальну посадку на борт Джейсона Данхема. Після навчань гетьман Сагайдачний став на ремонт, адже вже наступного року він вирушить до узбережжя Сомалі, де візьме участь в антипіратській операції «Океанський щит». Проведені контрольні заходи, програми перевірки та зворотнього зв'язку концепції оперативних можливостей. Фрегати гетьман Сагайдачний з вертольотом К-27 ПЧ, великого десантного корабля «Константин Ольшанський», першої роти морської піхоти і підрозділу спеціального призначення. Упродовж двох навчальних тижнів підрозділи перебували під пильним наглядом експертів НАТО. Це другий рівень оцінки сумісності за стандартами Альянсу. Вердикт спостерігачів – здатні спільно діяти з підрозділами інших країн світу. В той самий час на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ розпочався ще один великий захід міжнародного військового співробітництва. Його назва – Rapid Trident 2012. Над плануванням і виконанням миротворчої операції працювали майже 1500 військовослужбовців 16 країн. Перший тиждень був теоретичний, а також на навчальних місцях. Другий тиждень – це реальні дії особового складу, причому особовий склад був розподілений так, що ми створили багатонаціональні штаби для прийняття рішення і управління бойовими діями, а також багатонаціональні підрозділи, які виконують задачі багатонаціональних штабів. Rapid Trident 2012 – командно-штабні українсько-американські військові навчання. Проводяться з 96-го року як продовження навчань «Щит миру», що стартували роком раніше. Головна мета – відпрацювання учасниками завдань з підтримання миру у складі багатонаціональних сил. В основу сценарію навчань розробники поклали посилення терористичної активності в афганській провінції Забул. Це реальна місцевість, якою зараз коаліційні сили виконують завдання в Афганістані. І деякі військовослужбовці, які входять до складу командного пункту бригади, виконували завдання на цій місцевості реально. За легендою, ускладнюється ситуація на кордоні з Пакистаном. Об'єднані миротворчі сили викривають незаконні збройні формування. Мета повстанців – дестабілізувати обстановку в регіоні. Саморобні вибухові пристрої. Саме через них стається більше половини втрат особового складу миротворчих операцій. Такий механізм можна замаскувати під будь-який побутовий предмет. Військовослужбовці інженерних військ Збройних сил Канади продемонстрували, як знешкодити небезпечну знахідку. Скільки людей, стільки і ідей. Тобто кожна людина може по-своєму зробити цей саморобний вибуховий пристрій. Звичайно, є загальна тактика, загальна будова. Але до кожного саморобного вибухового пристрою повинен бути свій особистий підхід. А от випускник Академії сухопутних військ Сергій Романовський на час навчань став терористом. Він очолив так звану групу підіграшу, яка протидіє багатонаціональним підрозділам. Ось одна із ситуацій, спровокована групою. Румунський підрозділ охорони КПП має справу із розлюченим натовпом. Оселі місцевих жителів зруйновано під час бойових дій, тому вони змушені жити в лісі. Їхні родини голодують. Мешканці регіону звинувачують у негараздах миротворчі підрозділи, вимагають їжі та води. Завдання військових – погасити агресію і домовитися з лідером громади. Та не все проходить гладко. На нашу вимогу вони відповіли негативно і сказали, що ми можемо прийти завтра і, можливо, вони вирішать це питання. Також їхні дії були неграмотні, тому що коли ми почали підходити, ми, не проявляючи агресії стосовно них, вони почали стріляти. Не тільки вгору, але я бачив постріли в нашу сторону. Не менш спекотно цього літа було на полігоні «Широкий лан» неподалік Миколаєва. Тут відбулися військові навчання «Слов'янська співдружність». У зоні умовного конфлікту військовослужбовці України, Росії та Білорусі протягом 5 днів супроводжували колони з гуманітарним вантажем, надавали медичну допомогу та охороняли зону надзвичайної ситуації. Слов'янська співдружність – спільні військові тактичні навчання 3 країн – України, Білорусі та Росії – проводяться вдруге. Головна мета – відпрацювання підрозділами спільних дій в межах одного угруповання та підготовка до виконання миротворчих завдань у зоні військового конфлікту.
Згідно з легендою цих навчань, світове співтовариство намагається примирити країни, де виник етнічний конфлікт. Для цього, за рішенням ООН, туди вводять спільний миротворчий батальйон. Диверсанти блокують важливу дорогу і намагаються атакувати колону броньованих машин «Тигр», які супроводжують гуманітарний вантаж. Конвой десантників викриває засідку. Розпочинається бій. Сили на рівні. На допомогу висаджується зведений повітряний десант. Бійці зайняли позиції та намагаються відтіснити диверсантів. Бандити пробиваються вперед і закріплюються у найближчому населеному пункті. Військові трьох країн діють спільно та злагоджено. За словами керівника навчань Сергія Лісового, військовослужбовці відпрацювали на відмінно. Це й усе, що ми хотіли розповісти вам на сьогодні. Побачимося за тиждень у цій же порі. Нехай щастить!